Іван Франчук протягом 2 тижнів брав участь у зборах резервістів 79-ї десантно-штурмової бригади. Резервіст каже, навчився спускати з адаптера, який представляє собою канат з кріпленнями, за допомогою якого військові можуть спускатися з вертольоту під час польоту. Це вразило, да. Останеться на мене тепер на все життя такі спогади, спуск з вертольота з адаптера. Руслан Кудла – молодший сержант. Планує підписати контракт, але ще не визначився, в яких військах хоче служити. Ділиться враженнями від навчань. Дуже сподобалась мені служба. Другий раз, якщо призовуть, обратно прийду. Я був і в Дісні, мені дуже понравилося. Ну, дуже понравилось тут. Тут більш ефективно було, більш і на БТРах, і... зброї більше стріляли. Пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов підбив підсумок навчань. Протягом декількох минулих тижнів в частині проводилися збори з оперативним резервом першої черги. Люди проходили заняття з вогневої тактичної підготовки, спускалися на канаті за допомогою системи «Канат-1». Це, напевне, те, що викликало у них найбільші враження. І проходили всі передбачені види підготовки для резервістів. Підбиваючи підсумки, хочемо сказати, що так, у нас є попередні цифри, приблизно 80 військовослужбовців, резервістів, які проходили збори у нас, вони зголосилися проходити службу і у резерві, і на контрактній службі у військовій частині. Нагадаємо, з 16 до 30 жовтня у Миколаєві тривали військові збори резервістів з важкою броньованою технікою, стрільбою з різних типів зброї та відпрацюванням тактичних завдань. Участь у навчаннях взяли понад 300 резервістів. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.